34 тисячі гривень за перевантажені фури. Парламентарі 331 голосом «за» підтримали законопроект про збільшення штрафів. Автори – 8 нардепів від «Слуги народу» на чолі із Олександром Кубраковим. Законопроект передбачає введення штрафів від 8,5 до 34 тисяч гривень за перевищення допустимої ваги вантажу транспорту. Сума санкцій буде залежати від того, наскільки вага буде більше норми. Гроші, отримані від сплати цього штрафу, мають намір перерахувати до Державного дорожнього фонду. Деякі із обранців не стрималися, аби похизуватися прийнятим рішенням у соцмережі. Все, будемо їздити по дорогах, і вантажівки не будуть руйнувати наші з вами шляхи.